їхня фізична, інтелектуальна та емоційна розвиненість. Такими наслідками може обернутись немовляті, любов його матері до цигарки під час вагітності. Нині проблема стоїть досить гостро, кажуть лікарі. Десятки пані при надії, навіть заради здоров'я майбутньої дитини, не відмовляються від згубної звички. Це помітно зменшує і вагу дитини, якщо жінка палить. Чому? Тому що яди попадають від паління в кров, а кров є єдине джерело і енергії, і живлення плода. Тому кожна випалена пачка цигарок зменшує вагу дитини на 300 грам. У вагітних, які палять, в десятки разів збільшується ризик виникнення внутріутробних вад розвитку плоду, ураження нервової системи і внутріутробна загибель навіть плоду. Заборонити жінкам палити лікарі не можуть, тож сподіваються на відповідальність майбутніх мам перед малюками. Вінниченка Наталя Бойко, відколи дізналась про свій поважний стан, відмовилась від усього, що може зашкодити дитині. Для неї найважливіше – її здоров'я та комфорт. У кожного чоловіка є свої мінуси. Ну, навіть пити крепкий чай і теж кофе, я теж від цього відмовилася. А, звісно, алкоголь і куріння – це... Это, конечно же, нет. И это влияет очень негативно. Зачем браться потом за голову, говорить, откуда у моего ребенка взялась вада сердца или еще какие-то отклонения в физическом развитии. Суворо карати жінок, що палять під час вагітності, передбачає законопроект, який зареєстрували в Естонії. Його автори пропонують позбавляти їх волі на 5, а то й 10 років. У кращому випадку – сплатити штраф майже у 2 тисячі євро. Але лише як лікарі доведуть, що згубна звичка матері негативно вплинула на здоров'я дитини. Вінничани вважають таку кару досить жорсткою. Для безвідповідальних землячок пропонують більш лояльні методи. Я вважаю, що не потрібно карати. Тому що людина має право вибору. Це вона має сама зрозуміти, дійсно їй це потрібно чи ні. Кожна людина вправі сама вирішувати, як її жити, як її чи палити, її чи не палити, як її жити і як вона, які хоче мати своїх нащадків. Забути про цигарки варто не лише вагітним жінкам, але й їхнім чоловікам, кажуть лікарі. Пасивне паління впливає на дитину не менше. Ще малюку в лоні матері шкодить алкоголь, він діє як отрута. А от овочі, фрукти та прогулянки на свіжому повітрі допоможуть панянкам виносити і народити здорове немовля.